Хочеш змін? Дій! У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс бюджету участі. Програма працює в місті вже третій рік поспіль. Проєкти з покращення благоустрою та розвитку міського простору створюють і обирають шляхом голосування самі городяни. Один з успішних прикладів дієвості програми – мережа міських бібліотек. Вона 2 роки перемагає у конкурсі. Завдяки цьому перетворила свої читальні на цифрові осередки для кам'янчан. Пенсіонерка Світлана Миколаївна щонайменше 2 рази на тиждень відвідує центральну бібліотеку Кам'янського. Тут до їх послуг новенький комп'ютер та ментор. Жінка каже, хоче впевнено почуватися в інтернеті, тому пішла на курси цифрової грамотності. А далі вже, ну як створити, наприклад, електронну пошту, як створювати папки, як робити закладки. Нічого не повинно зупинити, щоб прийти самому позаніматися і... Никакой ребенок, никакой внук с тобой сидеть не будет и отвечать, как говорится, на один и тот же вопрос несколько раз. Щоб користувачам було комфортно і приємно працювати з технікою, її оновили. Все завдяки міській програмі «Бюджет участі 2020». Центральна бібліотека перемогла там з власним проєктом «Цифрова освіта». Ми отримали 14 комп'ютерів, і всі ці комп'ютери розійшлися по всій централізованій бібліотечній системі. Проходять такі курси більше 30 чоловік по всій ЦБС. І вони доволі мають успіх, тому що кожного дня приходить один-дві людини для того, запитують. У міській дитячій читальні постійні відвідувачі не лише дітлахи, але й їхні батьки. Мама двійняток Юлія Ягід зізнається, в цих стінах знаходить час для себе. Вже планує вийти з декрету, тому пішла покращити знання на курси. На черговому уроці вчиться правильно складати резюме. Дома ні, дома це двоє маленьких діток, і вони 3-2, це люблять комп'ютери, самі сидять за ним, мультики. Заінтересували дуже курси сильно, так як обучення, хочу продвіження нових чого-то знань, так як зараз в цьому всьому треба, требується. Завдяки перемогам в програмі «Бюджет участі» 2 роки поспіль мережа міських бібліотек Кам'янського спромоглася на ремонт в центральному офісі, оновила меблі і техніку. Хоча, кажуть бібліотекарі, усього цього б не було, якби їх не підтримали самі кам'янчани. До речі, в поточному році в місті збільшили суму на фінансування громадських проєктів. Тепер кошторис кожної ідеї може сягати 300 тисяч гривень. Ці категорії з назви «Інфраструктура» – це перша категорія, також «Фізична культура та спорт», «Екологія», «ІТ-технології та культура» і останнє – це «Просвіта та охорона здоров'я». Цей проєкт повинен бути щось цікаве внести до зазначених розділів, тобто ми чекаємо більш творчих проєктів. Цьогоріч запропонувати свій проєкт на конкурс «Бюджет участі» кам'янчани можуть з 15 березня по 4 квітня. Голосування стартує 1 травня і триватиме до 16 травня. Руслана Козирядська, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий».